Найбільш визначні та символічні військові кампанії зібрав мій колега Олександр Васильченко. В одній із військових операцій був задіяний навіть президент України. Подивіться самі. Щодня Збройні Сили України виконують десятки операцій, втім деякі з них увійдуть у підручники військових вишів усього світу. Перше, що спаде на думку, це загибель крейсера «Москва». Ракетний крейсер був флагманом Чорноморського флоту. Те саме його постріл по острову Зміїному та вже історична відповідь українського прикордонника стали суттю нашої позиції у цій війні. Я русський воєнний корабель. Предлагаю вложити оружие і здатися. Русський воєнний корабель. І він таки пішов. Отрицательному всплиттю Москви сприяли два влучні ураження ракетами «Нептун», колосальна перемога ЗСУ і колосальна втрата російського флоту. У Кремлі ця тема болить досі. Там і дотепер не визнають жертв серед команди. Це ж не просто був постріл і все. Велика робота, підготовча, розвідка, дорозвідка, аналіз, верифікація, підтвердження, влучання. Тобто це дійсно багато складова військова операція була. І вона дійсно була деморалізуюча для росіян. Як так, крейсер «Москва», як вони казали, да, там частинка від Христа, Ісуса Христа, тобто знаходилася, як оберіг, не спрацювала. Не спрацювало і під Києвом. Узяття столиці України за 3 дні завершилося жестом доброї волі і втечею окупантів з Київської, Чернігівської і Сумської областей. Після вдалих контрдій українських сил оборони росіяни накивали п'ятами. Фактично вони втекли з території України, тому що розуміли, що не мають можливості реалізувати той самий план бліцкрігу путінської армії. А далі більше. Військова операція Сил захисту України, яка вразила весь світ. Такого приниження російські війська не знали ніколи. І спершу були маневри на інформаційному фронті. Херсон – це велика операція була. Вона почалася ще влітку. І був задіяний навіть президент України. Він приймав участь у цій дезінформаційній кампанії, коли сказав, що віддаю наказ звільнити Херсон. Окей? Це спрацювало, дійсно, росіяни побачили, вони повірили в це. Вони стягнули свої війська з Харківського напрямку, з інших напрямків, в Херсон. Але наші війська не пішли в Херсон. Натомість ЗСУ згрупували потужні сили на Харківському напрямку. Фактично наші воїни діяли на Харківському напрямку, причому вони туди перемістили значну кількість озброєння та військової техніки, приховано від ворога, від ворожої розвідки. Ця військова операція дозволила звільнити від окупантів майже всю Харківську область, кілька стратегічно важливих населених пунктів у Донецькій і відкрила коридор для наступу на Луганському напрямку. У Кремлі на такі дії відреагували зміною вищого військового керівництва, після чого заявили, що це не останній жест доброї волі. Будемо діяти осознанно, своєчасно, не виключаючи прийняття самих непростих рішень. І тут якраз вже йшлося саме про Херсон, адже на південному напрямку інформаційна кампанія переросла у військову. Там українські сили оборони, використовуючи свою перевагу в артилерійських засобах ураження, найповільніше, але тим не менш нищили ворожу військову інфраструктуру, тим самим створивши передумову для того, щоб російські вояки накивали п'ятами і полишили Херсон. І саме ця масштабна операція української армії відіграла важливе значення не тільки на полі бою, але й на міжнародній політичній арені. Саме Херсон став тим переламним моментом, який дійсно повпливав на деяких європейських лідерів. Після саме звільнення Херсону окремі європейські країни сказали: все, тепер ми теж вам допомагаємо. Це був той Рубікон, оскільки багато європейців не вірили, що зможе Україна забрати, повернути назад міські бої. Міських боїв не було. Повернули дуже так обережно, дуже лагідно. І європейці бачили, що так в принципі можна. Ну все, тоді ми теж будемо допомагати. І ця допомога тепер здебільшого полягає не тільки у фінансуванні, але й постачанні нашим захисникам надсучасної далекобійної зброї. Ми пам'ятаємо ту саму непоступливу позицію наших західних партнерів, які говорили, що за будь-яких умов вони не нададуть нам ті ж самі хаймарці, ствольну артилерію 155-го калібру для того, щоб не підвищувати рівень напруги в російсько-українському протистоянні. Але ж ми зараз бачимо, що Україна має вже і хаймарці та їх аналоги, і має досить потужну артилерію 155-го калібру.
А наші військові льотчики у США навчаються пілотувати літаки F-16. Отже, і ця техніка може невдовзі допомогти нашим повітряним силам звільняти українську землю від окупантів. І це означає, що попереду ще не одна вдала військова операція Збройних сил України. Олександр Васильченко, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». З вірою у перемогу.